починається. Не торкнися. Боїшся? Ні, не боюсь. Це що за херня ще? Спокійно. Це, Толян, не херня. Це війна. Одягайся і поїхай. Куди поїхали, Толя? На ту сторону, там, де нема війни. Надзвичайна подія в небі над Донбасом. Впав пасажирський літак. Всі подробиці вже за мить. Помилково влучили. Всі. Помилками.